Подходите, женщины. Подходите. Времени нет. Я же не слагаюсь. Дай тебе рожки. Давайте. Маня, за гетки, как бы не было. По которой? По за гетки. Богиня, я же десь гетку прилетела. Ні, прилетела. Ну, саме треба самому вивати. Треба самому вивати. Нехай я зав'яжу. А ти тут так от того, коли зав'яжеш? Ну, рівно. Зав'яжеш? Так, зав'яжеш. Значит, сколько это уже снято? Ну, как бы, Скільки роботи, до всього, що ти такої дороги все стоїть. Православні люди ставлять хрести кай дорог. Православні люди ставлять хрести і на крижових дорогах. Бо хрест – це символ божественного благословення. І кожен проїжджаючий просить здоров'я прожити довгу дорогу в своїй житті. Коли-то нашим родителям розказували їх родителі, що вельми болів чоловік, і він дав клятву зробити на розп'ятті Ісуса Христа. І він зробив, і не знав, де повісити. Но стояла хвоя, отам, в тій стороні, її щас немає. І він стояв там і думав повісити. І йому сказали, що проїжджає гетою дорогою, у гету місце чули, як що-то плакало отут. І гете, і так, і гетою розговор довго йшов, що тут що-то плакало. І той чоловік рішив повісити на гетою хвою, якої вже немає. Ну, була, говорили, розказували родителі, що була велика засуха, і люди дали клятву до усходу сонця усім селом виткати ручник. І скоро пішов дощ, і люди возрадувалися, і обрадувалися, і повірили в це все. Люди приїжджали із сусідніх сіл України, повірили люди і наші всі. Несли хто що міг, хто ручнички вішав, хто ленточки, мало тоді було, ручники, фартушки, і затикали гроші. Вона була товста, та хвоя, і навіть прокручували такі дірочки і туди, щоб запихали ті гроші. Ну, була ж у нас і власть поляку. І поляки, як прийшли, роздавали землю, і моїм родителям попала земля, отам, де стояла та хвоя. І я добре пам'ятаю, мені було годів 8, не більше. Тут батько сіяв жито на гетих містах, де ще хвоя росла. А там було низько, там сіяла мати льон полола, і моє дійство проходило тут. І я добре пам'ятаю, що із гетої сторони вийшла хмара і стала велика бура. І ту сосну повалило, і та сосна впала, а Ісус Христос залишився невредимий. І всі сказали, що земля наша, мого батька, щоб того Ісуса Христа перенесли на гетою хвою, яка стояла недалеко. І проходять, бачите, крижові дороги. Так і зробили. І так до сих пор і люди ж йдуть, і несуть, просять помочі Ісуса Христа і кланяються гетій святині. От що я знаю. Що ж є? Нам не дано знати. Да?
Я тут же ж, мені вже ж який года, вже 78. Так я тут же ж я такою була, як переносили. А ще ж вона вже ж яка я була, вже ж я такою до того времени, до моїх годів. І ми спрашували теж своїх родителів, ніхто не знав, хто повісив, хто зробив, не знаю.